Хвилювання під час польоту зникло, тепер дається в знаки різка зміна кліматичного поясу. Реабілітаційну методику іноземних лікарів Яна вважає чудовою, але дуже незвичайною українському розумінню. На наступний день після операції мене вже збили з морфіна і сказали, що я маю сідати. Але я зрозуміла, що це потрібно. Сісти було, це було куча крику, печалі, болі, сльоз. Але я все-таки сіла, не в той день, але в наступний. Сіла, висиділа, витерпіла 1,5 години і так кожен день. Дівчині довелося з нуля навчатись діям, необхідним для самостійного існування. Банальне чищення зубів та харчування стали за цей місяць особистими досягненнями. Яна пройшла крізь біль по всьому тілу, зараз турбують лише ребра та ключиця. Чуттєвість в ногах тепер до коліна. Хоча гарантії лікарі не дають, але зауважують, шанс є. На лікування дівчини вже пішла $250 000. На час її перебування в Дніпропетровську основне завдання лікарів – зберегти, здобути в Ізраїлі прогрес. Другий етап закордонної реабілітації тривалістю в місяць потребує додаткових 40 тисяч. Він допоможе Яні Зінкевич стати на ноги. На другому етапі вона буде залучена до ходи в екзоскелеті, так званому, це апарат, який дозволяє навіть за умов паралізованих кінцівок нижніх здійснювати, хоча і пасивні, але це будуть рухи, які нагадуватимуть звичайну ходу. Ідею створення новітнього реабілітаційного центру Яна принесла і до Дніпропетровська, адже саме через наше місто проходить 80% поранених. Тим паче зараз на лікування та реабілітацію чекають троє друзів дівчини – поранені медики і госпітальєрів. У мене дуже великі плани на життя, банально навіть створення того самого реабілітаційного центру. Зараз ми вже почнемо в Україні це в нас потихеньку робити. Она уже летела, она делилась своими мыслями, что она хочет создать реабилитационный центр, что она хочет его оснастить современным оборудованием, какие должны быть функции, что, как он должен функционировать, какие специалисты. А ведь девочка просто болела. Юлия Красовская, Максим Будриченко, новини 9 каналу.